Публічне акціонерне товариство «Завод Ленінська кузня», створене у 1862 році із невеликих майстерень. Із побудовою верфі стає одним з ключових підприємств суднобудівної промисловості регіону. Після розпаду Радянського Союзу Ленінську кузню викупила група компаній «Укрпромінвест». З часом вони входять до корпорації «Prime Assets Capital». Эти предприятия принадлежат прямо или опосредованно, это уже не имеет значения, действующему президенту Украины. Викуплена фондом Петра Порошенка, кузня стає одним з ключових підприємств холдингу. Найстаріше та найпотужніше у галузі машинобудівної та металообробної промисловості України. Серед основної діяльності Ленкузні – суднобудування, ливарне виробництво, виробництво засобів для нафтопереробної промисловості, а також морозильне та котельне обладнання. У списку експортерів Ленінської кузні десь до десятка країн. Там Фінляндія, що цікаво, Туреччина, якісь країни Африки. Але одна країна є теж Російська Федерація. Підприємство виробляє також і військові катери, а віднедавна ще й зброю. Та це далеко не все, що кують на верфі. Суднобудування підприємство поєднує з автопромом, військовим. Але про це згодом. У складні для країни часи Ленінська кузня не просто залишається на плаву. За час війни, який збігся із президентством її власника, підприємство неабияк примножило свої статки. Я усматриваю тут чисто води політичну, да й звичайну корупцію. Сумна доля вітчизняного суднобудування приватне підприємство оминула. За два роки Ленінська кузня збільшила свої активи у 5 разів. Як таке економічне диво стало можливим у час війни? Розбиралися наші агенти. За офіційною інформацією, основні прибутки Ленінська кузня отримує від продажу корпусів для різноманітних суден. Продукція підприємства йде на експорт до десятка країн. Завод також виготовляє металеві конструкції для мостів, зокрема у Києві та Чернігові. Проте стрімкий ріст активів, який припав на 2014 рік, варто пов'язати вже не з цим. Корпорація «Богдан» і Ленінська кузня стали побідителями цього ряда тендеров в сфере обороны, в оборонной сфере Украины, на которую предусмотрен достаточно серьезный бюджет, как мы знаем. Это факт. До 2013-го кузня займалася лише цивільними проєктами. Далі ж не профільна, але така актуальна хвиля військових державних замовлень. Велике питання, як воно виграє військові тендери на ремонти, за завищеними цінами потім наші армії поставляються. Але не ремонтом єдиним. Причина великої кількості держзамовлень проста – потреби армії. З 2014 року Ленінська кузня за дивних обставин виграє тендери і на постачання бронеавтомобілів Збройним силам України. Хоча до цього автотехніку взагалі не виробляла. Ба більше, контрольований підлеглими Петра Порошенка «Богдан» також виграв тендер для Міноборони, завдяки чому нацгвардійцям та ЗСУ, окрім спеціалізованих машин, закупили і звичайні автобуси та маршрутки. Президент України розчистив місце від олігархів. Он под себя, собственно говоря, все уложил, и именно поэтому у него начался благоприятный период для бизнеса. Очень плохо, что этот благоприятный период президента не совпадает с неблагоприятным периодом для страны. Вот. Но это уже вопрос морали. Лише за перший рік президентства Порошенка активи Ленінської кузні збільшилися майже вдвічі – з 418 до 706 мільйонів гривень. Показати такі вражаючі результати за короткий термін нескладно, за однієї умови – якщо твоя компанія практично монополіст на тендерному полігоні держави. Говорить о том, что какая-то иностранная компания, либо же участник, который не был ангажирован властью, мог выиграть в государственных торгах, это не имеет смысла, поскольку посторонних людей там просто не было. И это разворовывали люди, которые, собственно говоря, работали в системе государственного управления. То есть это осязаемые и понятные всей стране люди. Оборонні тендери проходили за стандартними схемами. Але невже потреби української армії змогли настільки укріпити фінансові активи Ленінської кузні? З того часу, як завод переформатували на оборонно-промисловий, одним з основних ходових товарів мав стати і ось цей гранатомет УАГ-40.
Перші прототипи зробили ще у 2010-му, а за 3 роки виробництво поставили на конвеєр. У новинах президентського корпоративного медіаресурсу гранатомет показали лише на початку цього року. Проте пообіцяли, вже навесні у АГ-40 буде на передовій. Але на фронті таких гранатометів поки не помічали. У нас був АГС-17. Все, підствольний гранатомет і АГС-17. Все, більше нічого другого у нас не було. Ну, РПГ, противотанковий гранатомет, ну, це от допотопний гранатомет, все. А у АГ-40 вообще глаза видели? Нет, конечно. Нет, конечно. Ну, смотрите, нас вообще обеспечивали и сейчас обеспечивают вот по остаточному принципу. Кого ж забезпечили гранатометами – невідомо. Та обсяг виробництва зброї збільшує річний оборот підприємства на 10 мільйонів доларів. На всіх медіаресурсах, коли рекламували цей гранатомет, скажімо так, медіа рекламували, вказували ціну десь 20 тисяч доларів за один гранатомет. Якщо піднімається оборот підприємства на 10 мільйонів – це 500 одиниць зброї. А хто воює цими 500 одиницями зброї, якщо їх на фронті не бачимо? Ймовірно, що на передовій гранатомети з Ленкузні так і не побачать. Надсучасна вітчизняна зброя з заводу поки що йде лише на експорт. Хоча дещо українські захисники від цього підприємства таки отримали. Це «Гюрза М» – бойовий катер. Його попередники «Джайхун» і «Сайхун» на Ленінській кузні зробили для прикордонників Узбекистану у 2004-му. Катер спускає на воду особисто Олександр Турчинов. Я переконаний, що дійсно це перший, але важливий крок, який забезпечить відновлення потенціалу воєнно-морського флоту. Проте катери з верфі імені Леніна мають і свою власну історію. У 2012 році Міністерство оборони України та завод «Ленінська кузня» підписали договір на поставку цілого дивізіону таких броньованих катерів. У січні 2013-го у відомстві заявили про флагман флоту, який мали спустити на воду вже за рік. Але в листопаді контракт із заводом «Ленінська кузня» розірвали. Державну комісію, яку призначили стежити за реалізацією проєкту, не задовольнила якість робіт. Браковані катери для Міністерства оборони України, вони мали вироблятися на іншій верфі. Мали відсторонити «Ленінську кузню» від цього виробництва. За дивним збігом обставин, після інавгурації президента роботи над катером «Гюрза» відновили. Але вже для прикордонної служби. У віснику державних закупівель з'явилося відповідне повідомлення. Схем, які були прийняті, собственно говоря, корумпованими чиновниками в прошлом, коли участвували 3 компанії, 2 з яких статисти, 1 з яких основна, вона ж і виграла тендер. Єдиним конкурентом президентської компанії була УМС «Марін», а різниця в ціні – 0,2%. Тендеры, которые организовывались на государственных предприятиях, либо же государственными структурами, они все проводились непрозрачно, скажем так. По данным СБУ, 75% тендеров, которые проходили до 2014 года, они все проходили в тени. То есть это суммы колоссальные. Экономика Украины недополучала 50 миллиардов гривен ежегодно. Засновник УМС «Марін» Володимир Умрілов. До цього він торгував катерами через компанії УМС «Трейд» та УМС «Бот». Підприємстві, яке ще й досі знаходиться на вулиці Електриків, офіційній адресі реєстрації заводу «Ленінська кузня». Коли анексувала Росія Крим, вона також в Україні відібрала флот. Воєнно-морські сили України, вони лишилися обезкровлені. Там були багато дуже різних гарних катерів. От корвет «Тернопіль» був, як того була дуже велика вогнева міць. І от коли кажуть, що хочуть відновити цей флот такими катерами, як «Гюрза», навіть нехай там на них буде ПЗРК, кулемет, все що завгодно, це не є потрібним. Ну, зараз говорити про боєздатність флоту досить складно. Те, що є зараз в наявності, воно не може забезпечити виконання завдань флоту. Є значення ефективність, ціна. Так ось зараз є потреба у невеликих, потужних кораблях, які можуть розміщувати на собі максимальну кількість зброї. «Гюрза» має право на існування, але дійсно для військово-морських сил, для Чорного моря потрібні більші кораблі, десь 500 тонн.
Тепер катери, від яких у 2013-му відмовились Міністерство оборони, радо зустрічатимуть одеські прикордонники. Було замовлено. Це означає, що їх розпочали будувати. Тобто, по-перше, підготовлено виробництво, закуплені матеріали, ну, як в будь-якому процесі виробничому. Почали їх виробляти, потім Міністерство оборони їх відмовляється. Але ж вони вже, певна частина корпусів була і обладнання закуплено. Зараз процес був завершений. Тендери виграти, обладнання докупити, броню підфарбувати, а об катер розбити пляшку шампанського. Головне – правильно подати. Катери на воду спускають, тендери для армії виграють, а зброю експортують. А от гроші до столичного бюджету чомусь не сплачують. Пам'ятаєте, на початку ми розповідали про те, що підприємство звільнили від земельного податку. Наш Макс Прокопенко знає чому. Рішенням Київської міської ради від 25 грудня 2014 року Ленінській кузні надали пільги по сплаті земельного податку. Я вважаю, протиправне надання пільг про несплаті земельного податку підприємству, яке належить Порошенку, Ленінська кузня. Ми вирішили пересвідчитися у цьому і особисто відвідати міську державну адміністрацію. Основний коментар даної інформації не спростував, а навпаки, додав цікавих деталей. Це підприємство завжди отримало пільги, тому що вони... Есть закон, который определяет статус предприятий судобудівної галузі. За законом ставки податку за землю та відповідні пільги встановлюють та надають органи місцевого самоврядування. У Києві їм допомагала ще й комісія Департаменту земельних ресурсів, яка і включила до пільгової категорії суднобудування. Законом було предусмотрено можливість надання пільг. Туди попадали там, Київ, хліб, великі підприємства, градообразуючі і так далі. Про те, чи є підприємство таким важливим для міста і чому воно попадає до переліку пільговиків поруч із комунальними підприємствами, лікарнями та санаторіями. Підприємства, які займаються суднобудівною галуззю, були відповідно до рішення Київради спочатку було частково звільнені від податку на сплату цього податку на землю. Була надана відповідна пільга заводу «Ленінська кузня». Потім були внесені зміни в лютому 2015 року і була віднесена суднобудівна галузь в місті Києва до таких привілейованих галузей, як ми розуміємо, як це було і при злочинній владі. Хоч попередню інформацію нам надавали про суднобудівну галузь у цілому, виявляється, за документами причина звільнення від податків інша. Частину площі заводу орендує поліклініка. А як щодо металобаз, СТО, заправок та офісу президентського медіаресурсу? Адже вони теж розташовані на території заводу. Більшість в Раді займалася саме з представників блоку Петра Порошенка. Ленінська кузня – це ні для кого не секрет, що належить Петру Порошенка. І саме такі пільги я бачаю в них безпосередньо корупційну складову, а саме порушення антикорупційного законодавства, надання певних привілеї підприємствами, які відносяться до безпосереднього володіння президента України. У КМДА переконані, через кузню грошей бюджет не втрачає. Мова йде про 100 мільйонів гривень на рік, які може сплачувати підприємство «Ленінська кузня». Це абсолютно вистачає для того, щоб покрити питання всіх дитячих садочків в Києві. Такі пільги не надаються просто так, а для відшкодування витрат з утримання та покращення матеріально-технічної бази. Себто на розвиток. Про кошти ж мають звітувати, якщо попросять. Зрозумієте, ви маєте тоді піти до підприємства, які мають право отримати ці пільги, і спитати, куди вони ці кошти витрачають. Проте на наше прохання кузня не відреагувала, а телефонна розмова дала найбільший результат. К сожалению, не дали вам добро. А, не дали? А можно какой-то хотя бы письменный было бы ответ там или что-то там я такое? Знаю, пока, мне пока не приходил. Да, написано было, что секретная информация, поэтому. Ну а что там секретного? Все, что я могу вам ответить. То есть... И имел же возможность как бы окинуть взглядом Ленинскую кузню, ну это же... Це просто якийсь промисловий ад. Промисловий вирій чи покращення матеріально-технічної бази? Вирішуйте самі.
ми почули нарешті коментар президента. Скажімо так, ми не зовсім ним задоволені. Ми бачимо, що знову не виходить до кінця говорити правду президентові. Він продовжує наполягати, що компанія була створена для того, щоб передати не компанія, не BVI, ця офшорна низочка, про яку розповіли журналісти OCCRP та слідства інфо, була створена для того, щоб передати у траст його Рошен. Але насправді про передачу у траст почали говорити менше ніж рік тому. І зараз говорити про те, що тоді йшлося тільки про продаж. Вона говорить про те, що було бажання перевести, скажімо так, свою структуру компанії Рошен в юрисдикцію, де мінімальне оподаткування. Тому, ну, мені здається, що, по-перше, якоїсь іншої відповіді на те, чому була створена ця офшорна низочка, ну, мені здається, це не зовсім правда говорити про траст, коли ні про який траст на стан серпня 2014 року взагалі не йшлося. Другий момент, там Петро Порошенко сказав про те, що ми от взяли кіпрську юристку, і вона взагалі не бачила документів. Це неправда, я не знаю, звідки він взагалі це бере, тому що чи хтось читає наше листування, чи в чому справа. Ну, я просто можу сказати, що кіпрській юристці, яка робила коментарі, вона двічі отримувала, вона два рази просила, ми пересилали документи, це по-перше, і по-друге, кіпрська юристка не знала, що це йдеться про компанію Петра Порошенка. Тобто вона бачила всі документи, але кому належить компанія, вона не знала. Відповідно, ну, на жаль, ми сьогодні говорили після прес-конференції, ми говорили з Дмитром, і, на жаль, формат прес-конференції, на щастя, він є, на щастя, ми отримали відповідь на наші питання, але, на жаль, формат не передбачає, скажімо так, розмови в процесі, відповідь на питання, нічого не можна сказати. Звідки інформація, що кіпрська юристка не читала документи, вона їх читала. Mm-hmm. Їх пересилали двічі. Ну, тобто, я не знаю, звідки це береться просто. Mm-hmm. Аню, скажи, ну, я так розумію, ви будете далі подолювати, так, цю тему? Ну, які будуть подальші дії? Тобто, ви будете ще одні запити направляти в адміністрацію президента? Оскільки не вас не влаштовує, наскільки розумію. Відповідь не зовсім влаштовує, тому що мені здається, що все-таки ми не з'ясували правду в цій історії досі. Тобто він продовжує, Порошенко продовжує. По-перше, мені подобається, що він каже, ніякого офшорного скандалу не було. Так. Добре. Ну, для когось був скандал, для когось не було скандалу. Це, в принципі, оціночне судження, хай воно таке і буде. Ну, але насправді, ну, немає сенсу її подалювати. Кожен в цій історії виніс те, що хотів. Ми продовжуємо роботу над панамськими документами, ми продовжуємо роботу над іншими документами, які стосуються Петра Порошенка і його оточення, тому зосереджуватися нам на тому, що опубліковано, ми, звісно, будемо оновлювати, ми зараз готуємо оновлення, певний апдейт, тому що вже опубліковано, але насправді ми більше сконцентровані на наступних історіях, на нових історіях, тому що ну, ми не можемо тричі доводити, хто верблюд, хто не верблюд, оскільки хто що хотів зрозуміти, хтось вважає це скандалом, хтось вважає це не скандалом, хтось вважає, що це законно мати офшори. Mm-hmm. Так, це законно. Дякую тобі, Аня. Аня Бобінець. А можна я ще Аню спитаю? Вибачте. Аня, а от там було хороше запитання, ну не знаю, мені воно принаймні було цікаве, коли Петра Порошенка запитали щодо його кумів, які є в політиці, також про його сина. Ось він якось віджартувався, але можна взагалі якось перевірити, чи є, наприклад, Луценко Юрій Віталійович, який тепер генеральний прокурор України, справді кумом президента. І що це взагалі означає? Що йому не можна мати кума? Ну, ні, я думаю, що кумів, звісно, можна і треба мати, але ну, я думаю, що всі, хто є кумами, напевно, пам'ятають, що ніякого посвідчення не видають. Що... Ну, насправді церква видає посвідчення. Видає посвідчення, хресний тато, хресна. Я є похресною, але у мене є похресник, але в мене нема посвідчення. Може бути в церковній книзі, може бути такий запис. Так, що теоретично ми можемо це зробити, такий факт-чекінг. Так, нам потрібні насправді тепер лікс з церков. І просто зараз, я думаю, вже хтось вириває там сторінку з цієї церковної книги. Церковні пейперс. Ну, насправді варіант потрапити на день народження до хто там похресник, от, і подивитися, ну, спитати у дитини, я не знаю. А там вже не діти, там вже вони вже дорослі, насправді. Не проблема, що президент, наприклад, має генерального прокурора кумом, але проблема, якщо він це заперечує, це насправді так. Погодишся зі мною? Так, погоджусь. Порошенко з'явився на сцені десь в 24 роки.
Он уже был директором крупнейших компаний. Но я вспоминаю, как появился Курченко, который тоже ниоткуда пришел и вдруг уже с миллионными состояниями скупает все и вся, включая футбольные клубы, средства массовой информации, активы, и работает в тепличных условиях. Примерно так же появился и Порошенко. Когда ему было, наверное, 24, 25, 26 лет, наверняка он должен был сотрудничать с какими-то криминальными авторитетами на то время. Кто эти люди, на сегодняшний день становится ясно, потому что сам анклав в Донбассе подожгли с целью сохранить контроль над ресурсами металлургическими, угольными, энергетическими. И то, что сейчас делает власть, когда мы видим, что ни одно требование Майдана фактически не выполняется, лучше народу не становится жить, проистекает из того, что нами, наверное, продолжает править криминалитет. Еще с кучмовских времен по вот этому интервью упоминается огромное количество фамилий, которые тогда при Кучме были кто крышевателем, кто убийцей, кто входил в преступную группировку. И корни всего этого, или истоки, уходят аж к загадочному Севе Могилевичу. Упоминаются фамилии Рабиновича и Галитея, и нынешнего прокурора Яремы. Всех тех людей, которые тогда, как считалось, входили в эти преступные группировки. Как и Суркис, который потом начал вместе с Медведчуком работать уже с Кучмой. И Кучма, который сдал свои счета вместе с Лазаренко американскому правосудию. И получается, что еще с тех времен 23 года в Украине правят над приватизацией, почему она так несправедливо произошла, над перераспределением ресурсов, над всем правят тот самый криминал, который уходит куда-то вглубь России. И то же самое он делает и сейчас. Именно поэтому замораживаются конфликты. В Донецке на долгие годы Луганск-Донецк будет лежать в руинах под пятой неизвестных правителей. Разделительная полоса между Луганском и Донецком, между Украиной и Донецком 40 километров, фактически становится границей. И все эти события происходят потому, что Порошенко вместе с собой привел тех, кто 23 года соучаствовал в разграблении Украины. Именно они приватизировали все, что можно было здесь. Именно они сотрудничают с некими силами, волю которых, судя по всему, выполняют. И отсюда становится понятным, почему не расследуется дело Майдана, почему не устанавливается, кто стрелял в Небесную сотню, почему утекли капиталы сторонников Януковича, почему меняются прокуроры, но нет никого на скамье подсудимых. Все это проистекает из этого интервью. Послушайте его обязательно внимательно. Я приехал в Киев в 98 году и с этими людьми постепенно сталкивался. То с одним, то с другим, ведя активную политическую деятельность в парламенте, создавая партию по отмене налогов. И тогда я столкнулся с тем, что а им не надо отменять налоги. Им чем хуже для людей, тем лучше. Потому что они-то живут в совершенно другой системе ценностей. Для них все дороги открыты. Чем вам хуже, тем вам легче приватизировать обесценивающиеся предприятия. И становится понятным, почему взялась министр финансов Ереська, инвестиционный банкир из Америки, которая 20 лет здесь помогает зарабатывать американским компаниям. Как это происходит? А очень просто. Происходит первичная приватизация на неких подставных лиц за бесценок у государства ключевых предприятий, прежде всего металлургического комплекса, энергетических, облэнерго. А потом их покупают уже со вторичного, а то третичного рынка американские компании, которые входят на Украину. И эта преступная группировка
действовать в международном масштабе. Для нее не существует границ. Для нее есть все советское или постсоветское пространство. Они управляют процессом. И сейчас им удалось посадить на верхотуру власти тех людей, с которыми они сотрудничали последние 20 лет.